тролейбус, який має душу літака та свій інстаграм. У Черкасах вулицями міста їздить унікальний транспорт, який збирали на авіаційному заводі. Ця модель була експериментальною, тому єдина в країні. Чому не потрапила в серійне виробництво, знає наша Ірина Васюра. Завод-виробник – Київський державний авіаційний завод. Табличка в кутку тролейбуса нагадує про його благородне походження. Валерій Мироненко входить до клубу фанатів електротранспорту. Каже, черкасам пощастило, бо містом курсує справжня легенда. Якщо брати по авіації, насос гідропідсилювача руля, він використовується в літаку Ан-24 для керування закрилками. Тому навіть така уніфікація із запчастинами, з літаками. Майже чверть століття тому у Черкасах планували оновити парк тролейбусів. Втім, потужні дводвигунні київські моделі місту не підходили. Тож для обласного центру розробили спеціальну експериментальну модель. Для нашого рівнинного міста не потрібно було вже два двигуна. Він і так був зменшений енергоємкість його на 15-20%. А коли встановили один двигун, то він був ще більш енергосберігаючим. Рік тролейбус тестували і лише потім дозволили возити пасажирів. Втім, популярною ця модель транспорту не стала, тож так і залишився єдиним в Україні. Незважаючи на поважний вік, машина, кажуть інженери, не капризує та не додає клопоту в роботі. В Україні аналогів по кузову, по запчастинам, по уніфікації в Україні такого немає. За досить сучасними, навіть на сьогоднішній момент, зроблений технологіями, дуже гарна якість складання і якість матеріалів за рахунок авіаційних технологій, надійність у нього досить висока. Фанати електротранспорту створили для улюбленця сторінку в інстаграмі. Все, що з ним відбувається, зібрано у інстаграмі, і всі фани можуть тут переглядати, знайомитися. Тобто фотографії, тобто життя цього тролейбуса. Як тільки карантинні обмеження будуть скасовані, сюди знову прийдуть фанати з різних міст України, аби побачити та проїхатись на тролейбусі з душею літака. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаси, НТН.